Вітаю всіх. Дякую, що прийшли на цей брифінг. Ми вітаємо вчорашнє позитивне рішення Лондонського суду щодо заморозки активів колишніх власників Приватбанку до моменту прийняття рішення по суті. Але це вдалося зробити не завдяки підтримці прокуратури, як це мало би бути, а незважаючи на всі прямі спроби з боку Генеральної прокуратури завадити цьому процесу. Справа Приватбанку – це лакмусовий папірець ефективності роботи правоохоронних органів. На сьогодні держава витратила майже 140 мільярдів гривень. На сьогодні держава витратила майже 140 мільярдів гривень на докапіталізацію Приватбанку через те, що раніше з нього були виведені гроші або надані достатньо забезпечені кредити, які не повертаються. Це гроші кожного громадянина, кожного платника податків. І вони мають бути повернуті до державного бюджету. Тут неприпустимими є кулуарні домовленості та бездіяльність правоохоронних органів. Натомість Генеральна прокуратура робить наступне. Перше. Затягується розслідування справ щодо дій колишніх керівників та власників Приватбанку. Так, державним банком Приватбанк було ініційовано порушення 5 кримінальних справ, що наразі розслідуються Генеральною прокуратурою України. Зокрема, щодо доведення банку до неплатежспроможності, незаконного виведення різними способами коштів з банку, неналежного використання конфіденційної інформації з серверів банку. Однак, жодна з цих справ на сьогоднішній день не була передана на розгляд судів, оскільки досудові розслідування у даних провадженнях просуваються вкрай повільно, а в деяких справах слідчі дії взагалі не ведуться. Друге. Порушуються та активно просуваються справи проти чинних службових осіб Приватбанку, Мінфіну та Національного банку України. Так, Генеральною прокуратурою була порушена низка кримінальних справ з приводу начебто незаконних дій службових осіб Приватбанку, Мінфіну та НБУ, у яких слідчі дії дуже активно ведуться. Третє. Порушуються та активно ведуться кримінальні справи за фактами залучення банком радників, які займаються документуванням масштабів і схем незаконного виводу коштів з Приватбанку колишніми власниками та менеджментом, результати роботи яких будуть використані у судових справах, як українських, так і в іноземних юрисдикціях. І це тільки декілька прикладів. В контексті цього випадкова зустріч Юрія Луценка в Амстердамі з Ігорем Коломойським саме напередодні суду в Лондоні викликає ще більше запитань. Окрім цього, генеральний прокурор дискредитував себе атаками на нові антикорупційні органи та неспроможні довести до суду важливі для країни справи. Таким чином він дискредитує перед українським народом та міжнародними партнерами президента та парламент, які довірили йому таку важливу роль та функцію, а також владу в цілому. І тому він має піти у відставку. Я вимагаю відставки генерального прокурора Юрія Луценка. Дякую за увагу.